Один молодий інженер вирішив вкласти невелику суму в сільське господарство і купив трохи землі. Оскільки він не був фахівцем із вирощування, то вирішив звернутися за порадою до досвідченого сусіда. «Сусіде, ви бачили моє поле?» «Звісно, воно межує з моїм». «Я б хотів вас дещо запитати. Як гадаєте, моє поле може дати врожай доброго ячменю?» «Ячмінь? Не думаю, що це поле дасть ячмінь. Скільки років тут живу, але на цьому полі ячменю ще не бачив». «А кукурудза?» – запитав інженер. «Думаєте, поле може дати врожай кукурудзи?» «Кукурудза? Синку, я не думаю, що поле вродить кукурудзу. Наскільки мені відомо, воно може забезпечити тебе цикорієм, можливо, цибулею або мелісою. Але хто знає кукурудзою?» Втрачаючи впевненість, молодий інженер спитав. «А квасоля? На цьому полі може вирости квасоля?» «Квасоля, кажете?» «Не хочу, щоб ви думали, що я вас зурочив, але ніколи не бачив квасолі на цьому полі». Інженер уже втомився від таких відповідей. Тож сказав: «Гаразд, сусіде, спасибі за все, що сказали. Але я таки хочу спробувати. Посію я добрий ячмінь і побачимо, що з цього вийде». Старий селянин підвів на нього очі, хитро всміхнувся і сказав: «Ага, ну якщо ви посієте, то це геть інша справа. Можливо, він таки виросте».